господарю нашої хатки. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус наледиться, благословить ваше життя, щоб милі лозивали і біди не знали. Хай Ісус наледиться, благословить ваше життя, щоб милі лозивали і біди не знали. А ви чи знаєш, господарю, щоб Ісус народився у тебе на соломці, сам Ісус явився, а Ісус молитися, благословить ваше життя. Щоб милі прозивали і біди не знали. Ми вже будемо, господарю, від вас відходити. І лоздерного Ісуса будемо просити. Хай Ісус молитися, благословить ваше життя. Щоб милі біди проживали і біди не знали.